Mikołaj te listy gdzieś tam przeczytał jakieś. Може, не все ще згадував з тим лісом, що ми писали. Свято Святого Миколая – це не лише гарний привід потішити дітей подарунками, але й нагода примножувати добро і радість, особливо у цей трагічний воєнний час. Таким принципом ще до війни керувався отець Ришард Уманський з Чинстохови. Отець уже декілька років поспіль виконує обов'язки помічника Святого Миколая та привозить до Львова подарунки для дітей Львівської митрополичої базиліки Успіння Пресвятої Діви Марії. У неділю, 11 грудня, наймолодші парафіяни Львівської катедри зустрілися із Миколаєм і отримали свої подарунки. Діти співали, розповідали віршики та радісно вітали улюбленого святого усіх поколінь. Солодощі, набори для творчості, шкільне приладдя, а головне – зустріч із Святим Миколаєм особисто. Все це принесло дітям багато радості. Цього року отець Ришард Уманський допоміг Святому Миколаю забезпечити подарунками дітей з усіх парафій Львівського деканату. Wszystkie dzieci? Tak. A ile tutaj było dzisiaj? A dzisiaj? Mniej chyba. A witają, zawołali z wielkiej radości. Jako Bogu sześć oddali, a witają, zawołali.